Гра була закрита майже на 12-й хвилині до першого голу, був, тому що суперник мало що створив взагалі за весь матч. Ну, так оно і є. Да, гра була до першого голу. Тобто, защитники у нас сьогодні не участвували как бы, в грі, грали тільки в подігріші, в початку атаки. Да. Гра сложилась дуже легко. Ви зараз наздогнали Шахтар в турнірній таблиці, цей перенесений матч. Поглядаючи так назад, трошки є така, що упустили, в принципі, перемогу, не забили пенальті, але воно. Ну, ви знаєте, я і в прошлый раз сказав, що ця гра как бы, була нічейною. Да? Шахтер більше времени владел преимуществом, а у нас було как бы, і моментів більше. Але це була нічейна гра. З турнірної точки зрения все правильно. Сьогодні ви дозволили всім зіграти, навіть голкіпера випустили в кінці. Ну, тому що результат дозволяв, да. Після счета 3-0 вже, знаєте, як свалились на ігру, підстроїлись під команду, медленний темп, тобто треба було щось міняти тим ребятам, які вийшли зі скамейки запасних, як-то увеличити це все, ну, поіграти, емоції, все. По сегодняшней игре, вот, учитывая уровень соперника, насколько тяжело вот, настраивать ребят, чтобы не показывали свою игру, а не подстраивались под соперника? Они сейчас в таком возрасте, что они всегда хотят играть. Вот, и забивать как можно больше, поэтому против таких вот команд их настраивать и не надо. Они хотят, они играют, да. Но иногда получается, вот как сегодня, в какой-то момент они снизили темп, то есть, ну, успокоились. Вот эта успокоенность, она, как бы, знаете, вот это настораживает. А в остальном, в принципе, то, что мы планировали, так оно и получилось. Сьогодні старша команда обіграла суперника, який закривався свій штрафний за рахунок там, двох дальніх ударів, а вас вийшло за рахунок кутових. Це ви не граєте теж проти таких команд? Ну, ви знаєте, якщо вся команда стоїть в штрафної площадки, тут дальні удари, стандарты, фланги, и, в принципе, и все. Потому что, ну, свободных зон нет. Поэтому ищем варианты.